Фінал обласного етапу республіканського конкурсу «Студент года» пройшов у Брестському обласному громадсько-культурному центрі. За право стати лепшим в області змагалися представники 4 університетів. Хто він? Саме творчий, розумний, ініціативний? Довідалася наш кореспондент Мирослава Маньковська. Отримать гоноровое звание «Студент года» совсем непросто. Треба добро учиться и удельничать у мероприемствах университета. Кто станет лепшим в Брестской области? Решение у руках жюри. У фіналі обласного етапу конкурсу – представники усіх 4 вищих навчальних установ в області. Брестських університетів ім'я Пушкіна і технічного, Полесського і Барановицького університетів. Для поспіхового проходження усіх фінальних етапів удільникам необхідно було проявити різностайність талентів. У таких творчих випробуваннях, як презентація відеоролика «Я студент», танцювальний номер «Спортивний мікс» і портфоліо. У нас самый лучший университет – это в первую очередь. Вот, 3 последних года побеждал именно наш университет. И я надеюсь, что я не подведу и постараюсь продолжить эту традицию. Ну а вообще считаю, что пусть победит сильнейший. У каждого конкурсанта великая группа поддержки. Студенты пришли подтримать не столько удельников, сколько гонор своих университетов. Выступали вместе с конкурсанткой Алиной Осиповой. В ее руках мы все были звеном, она нами руководила, и мы, думаю, достойно выступили сегодня. Подвести свой родный университет – один, чего боялись удельники, але каждый из них выступил яскраво и годно. Об этом говорит и долгое принятие решения членами жюри. Але переможцем может быть только один. И самое главное в нашем конкурсе, конечно, это победительница Александра. Александра Малаканова представить Брестскую область у фіналі республіканського конкурсу «Студент года» у Мінську. Мирослава Маньковська, Тиграна Копян, обласні новини, Брест.